У зв'язку із проведенням планового промивання водопровідних мереж, Тернопільводоканал призупинив водопостачання у більшості будинків Тернополя, а також деяких селах поблизу. Сьогодні майже у всіх частинах міста немає води. У Тернопільводоканалі вкотре наголошували, воду можна буде набрати із колонок качалок. Ми ж спробуємо випробувати це на практиці. І, як бачимо, наші спроби на вулиці Дружби виявилися марними. Про це свідчив і сухий бетон навколо колонки качалки. Люди не на камеру зізнавались, воду накачати там вкрай важко. Однак воду неподалік ми таки знайшли. На Дружбі все ж можна запастися водою тим, хто не встиг це зробити у себе вдома. На вулиці Пилипа Орлика можна вдосталь запастися водою. Дві колонки працюють без перерви і цілодобово. Тернополянин Михайло розповідає про те, що у місті не буде води, знав і встиг зробити запаси напередодні. Однак все ж набирає додатково. Другий чи третій раз набираємо. Як якість? Ну, поки що скарг немає. Використовуємо для вживання, варимо їсти з неї, чай робимо. Скарг особливих немає. А от тернополянина Петра Васильовича відключення води застало зненацька. Тому для чоловіка ці колонки стали справжнім порятунком. От врятує все время. Як Бог дає воду, так і він. Це вона колонка. От, дає. Я приходжу, набираю раз, каструлі налив, пішов другий раз помаленьку. Вже від завтра вода у кранах тернополян почне поступово з'являтись. Однак ще неналежної якості. А тому використовувати її радять лише як технічну.